Це останнє спільне фото з дітьми. Дружина загиблого військовослужбовця, командира бойової машини Максима Москаленка Надія показує фотографію чоловіка, яку зробили за 5 днів до його загибелі. Каже, сьогодні Максиму мало виповнитися 35. Сумував за дітьми, за мною. Планував приїхати у відпустку на день народження, відсвяткувати з дітьми, зі мною. Максим Москаленко до повномасштабної війни працював далекобійником. Надія каже, її чоловік був люблячим батьком та робив все для родини і доньок – Ангеліни та Аліси. Дуже веселий, турботливий. Дуже любив своїх донечок. Вони були для нього маленькі принцеси. Максим Москаленко став на захист країни у лютому 2022 року. У складі 110-ї бригади ТРО воював на Запорізькому, Донецькому та Сумському напрямках. Він в дитинстві мріяв бути військовим. Навіть були наміри вступити до вищого навчального закладу військового. Ну, але так сталося, що мрія не здійснилася. Через проблеми зі здоров'ям. У нього була проблема із хребтом, серцем. Його взяли в ТРО. На той момент формувалися підрозділи нашої територіальної оборони. Він 26 лютого вже був в ТЦК. 21 квітня 2022 року на Запорізькому напрямку Максим отримав поранення. Поранення були дуже важкі, дуже багато осколків в самому тілі. Поранення черевної порожнини розсічне. Частину кишківника видалено, тому що там було просто місиво. Було поранення в легені. Розмови про те, щоб залишитися і більше не піти, ну, навіть не було. Тому що коли ми до нього приїхали, прилетіли в реанімацію, нам дозволили зайти всім, то перше, що він сказав, треба буде купляти нові штани, бо медики ж мої порізали. Пройшовши лікування та реабілітацію, через 3 місяці Максим повернувся на фронт, каже Надія. Ми майже на тему війни балакали дуже мало. Не хотів він цього зі мною обговорювати. Він дуже багато вивіз хлопців. Евакуював їх. Все, і підвоз, і їздив, завозив, вивозив хлопців. Все це була його робота. Максим Москаленко загинув цьогоріч 27 березня під час виконання бойового завдання в селі Дігтярне Сумської області, підірвавшись на керованій міні. Чоловіка поховали 6 квітня в його рідному селі Мар'ївка Запорізької області. Нині родина просить присвоїти Максиму звання Героя України посмертно. Тому що він врятував таку кількість людей, що вам навіть не передати. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.